Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами дивимося закинуту садибу Рея. Вона зараз розміщена в такому майже як лісі. Тут, мабуть, парк був. От дорога сюди така протоптана. І місцеві використовують, мабуть. Ось там, до речі, місцеві йдуть за грибами. От, але взагалі вид сюди дуже дикий, дорога побита така, що треба їхати півгодини, мабуть, 3 кілометри. Сама садиба побудована в кінці 19 століття, якісь там 1880-ті роки, що, в принципі, видно по стилю його. Тут от, намагалися робити такий, як необарокко. От бачимо це по оцих от здвоєних колонах, таких великих дуже карнизах красивих і купі акантового листя. Але тут є й елементи такої ніби ренесансної архітектури, наприклад, оце от рустування таке багате. От загалом дуже симпатичний такий будиночок, і він різноплановий. Тут видно, що там багато таких різних прибудов, от, тобто він не симетричний. Мабуть, цим власник хотів передати якусь багатогранність своєї душі. От, видно, тут такий великий резаліт, в який вхід входить. А ні, це не резаліт. От, резаліт — це таке виступаюче. Оця от частина — це резаліт, це просто таке за фасад виступає. А це, мабуть, можна назвати якимось балконом з вхідною групою. От видно, отут зверху такі шикарні, шикарна ліпнина за гербами, лев. І збережені навіть рами. Тобто, уявіть, скільки, майже 200 років стоїть будинок і має збережені дерев'яні елементи. Значить, коли сюди совєти пройшли, тут влаштували якийсь сільськогосподарський технікум. Тут навіть десь, кажуть, був семінарник на території. Можна ми з Джорджем підемо пограємося у садку? А вже ж, Пепо. Потім його переоборудували в психлікарню. Не знаю, чомусь люблять в палацах психлікарні робити. І зрештою його передали якійсь церкві. І церква звідси в 2005 році виїхала. З тих пір будинок стоїть закинутий. Ось тут видно труба. Зірвалась, мабуть, вкрали на метал. І видно, що тепер затікає оця от стіна, якщо вона тут буде довго текти. Ну, там навіть видно, що вже є руйнування цегли. От шкода, звісно. Будинок стоїть на такому камінному фундаменті. І внизу також є якісь приміщення, бо туди вон виходять вікна. Наскільки будинок не на рівному місці стоїть, то цей фундамент, його то більше видно, то менше. Дуже красиві ці от карнизи. Такі вони великі. От, багато уваги на них звертаєш. Значить, сюди можна зайти всередину і подивитися, що тут є. Значить, тут в центрі така от мозаїка на підлозі. Класна. До речі, збережена майже повністю. Навіть немає шматочків відбитих. Вже якісно покладена ця мозаїка. От тут бачимо, що було де розгулятися панам. От. Перекриття зроблені склепіннями, і бачите, склепіння пообвалювалося вже. Також тут ось видно, дверні портали були. Такі, от, і їх, мабуть, заклали. Навіщось. Ось залишки старих дверей.
в таку якусь маленьку кімнатку. Ага, тут далі є прохід. Тут щось вже обвалилося. Не бачу, що чого там. Тут така велика зала. От збереглися тільки балки другого поверху. Тут був шикарний вихід на зимовий сад, мабуть. Тут бачите, такі вже дуже великі двері. От і тут знаходився цей зимовий сад, бо багато вікон. Ну, або була якась тераса. От, частина вже обвалилася. А, я так зрозумів, що це другий поверх. Оця от бетонна штука обвалилася. Отут, мабуть, можна було пити чай. Під вікнами позалишалися такі місця, мабуть, для батарей. Я не знаю, чи були вже в ті часи батареї, але виглядає так, ніби тут спеціально залишене місце було. І отут цей крюк. Зараз ми по цьому крюку спробуємо визначити. Да, крюк такий кований, тому, мабуть, він давній. Значить, тут були батареї. Такі от висотою вікна. Багато кімнат. І в багатьох із них попровалювалася ця склепіччаста підлога. Є якась така кімната з колонами. Не сильно зрозуміло, навіщо. Тут така колонада влаштована. Можливо, тут вже вікон не було, і це була така відкрита, ніби як колонада. Тут є ось чорні сходи на другий поверх. Так, тут є така дивна кімната, напівкругла, з збереженими цими пілястрами, сандриками. Важко навіть зрозуміти, навіщо вона була. Тут ще є таке відгалуження. Може, тут була баня. От, бо на підлозі є така от плитка. І є... Це радянська? Ні, це для груби. Красиво. І тут є ще отака от кімнатка. Теж не сильно зрозуміло, якого призначення. Така невелика. Ну, може, туалет. Так, тепер спробуємо піднятися на другий поверх оцими сходами, які, ну, виглядають так, ніби старі. Я думаю, якби тут в радянський час їх робили б їх якось гірше. Тут видно, така дерев'яна конструкція була, мабуть, з дверима. Так, на другому поверсі стелі вже понижче. Тут, видно, протікає дах. І ось тут уже ростуть рослини. Вікна можна поближче ліпнину розглядіти. Такий ось лев. З цього боку можна подивитися на карниз. Так, тут зберігся навіть шматок паркету. Ось, а далі оця кімната з проваленим підлогою, якою ми були внизу. Так, а це цей балкон, який відразу над входом. Бачимо, що зроблений він із цегли. О, з цього балкона класний вигляд на фасади. Ось такі у нас карнизи класні. І внизу коринфські
колони на пілястрах зроблені. І класний вигляд там. Вон. Видно, що такий лендскейп шикарний. Тут хтось склав двері літерою Z. Хотіли одламати, мабуть. Щось у них не вийшло. От там. Оп. Чу. Ух ти. Пташка. Все гарно пошкребти. Тут внизу видно підлога. Видно, викладена вона такими плитками різнобарвними. От оце ці бокові сходи вниз, які обвалені, сюди спуститися неможливо. О, а тут видно навіть частину даху. Значить, дивіться, оце ось пічні труби такою колоною йшли. Офігеть. І десь вони там зверху виходять. І дах, до речі, якоюсь бляхою покритий і ще живий. Тобто сам цей палац можна ще врятувати, оскільки дуже мало води затікало, і сам палац молодий, можна так сказати. Бо всього 140 років. От, тому насправді взяти його в чиїсь приватні руки, дати йому якесь пристосування. От і можна з нього зробити класну туристичну принаду. А ще дорогу треба сюди провести нормально. Ось теж шматок підлоги залишився, такий шахматний, тип простий. Такі от сходи. Тут, мабуть, були ще перила з балясинами. От там зверху зберігся крюк для якогось світильника. Тут зверху, якщо придивитися, то можна побачити, що зберігся шпиль, такий кований, декоративний. Класно. І, мабуть, оця частина даху – це прям стара, а це вже новіша. От тут ще не помітив, такі ось слухові вікна виходять овальної форми, і навколо них волюти. Якщо обходити цю садибу, то можна побачити, що вона буває різних форм. Тут оця апсида, в якій ми всередині були, там, де, можливо, знаходилася лазня. Так от вона сюди заходить, і з цього боку ще видна башта, в яку ми не дісталися зсередини. Можливо, тут є якийсь окремий вхід туди. Ця башта сильно контрастує, звісно, з цим от декором необароковим. От. І тут вони приліпили таку геть середньовічну романську башту з такими цими аркадами. От що ще раз доводить, що цей будинок побудований в кінці 19 століття, коли дуже активно міксували різні стилі. Так, з боку башти є вхід кудись. От, мабуть, тут сходи вниз вели. І також є входи в підземелля. Ага, ось так цими сходами спускалися сюди. Вони тут збереглися, там навіть можна якось сюди вийти. А тут у нас такі склепінчасті от, великі підвали. І підвали реально якось занадто великі. Я навіть не знаю, що вони тут золото зберігали чи що. Зараз ходимо подивимося. От в підвалах, до речі, світло, бо ззовні є такі от вікна, які освітлюють трошки цю місцину. Загалом тут дуже цікаво, такі бомбосховища тут
зроблені. І є ось, я не знаю, чи тут видно, тут є ще дірка вниз. І там, походу, ще один рівень підвала є. Так, тут якась, тут ось провалилася підлога. І багато цегли, і якісь будівельні такі ліса стоять. Невідомо навіщо, що вони тут розбирають. Підлога викладена з такої іншої якоїсь цегли, дуже товстої, квадратної форми. Якісь залізні двері. Дуже дивні, звісно, тут ці підвали. Можливо, тут були якісь кухні і жила прислуга, як ті кроти. А пани жили зверху. Ну, що, до речі, логічно, бо тут немає жодного флігеля, а прислузі десь потрібно жити. І, можливо, вони якраз тут жили в підвалі або готували їсти в підвалі. Тут класно, аж три вікна в цю підвальну кімнату йде. Клас. І ось така от товщина стін. Ось так, такими сходами і йшли в підвал. Сходи, до речі, класно збереглися, тримаються, будували на віка. О, тут можна вийти. Так, в башту я прохід не знайшов, і знайшов якісь двері замуровані, можливо, то були якраз проходом в башту. Мабуть, його закрили, щоб місцеві звідти не вискакували. Така от башта. Класно, тут обжилися вже пташки. А ось ці вікна, які йдуть в підвали. Там доволі високо над рівнем землі. З цього боку теж видно задекоровано, тобто власники палацу хотіли, щоб їхнім палацом любувалися з усіх сторін, а не тільки з парадного. Ага, і тут ще є такий от ризаліт виступаючий з таким атіком класним, який ще не відпав. Теж на атіку валюти. Багато різних напівколон. Ну, теж дуже такий бароковий дизайн. До речі, з цієї башти, мабуть, дуже класний краєвид, бо навколо парк був розбитий, і, мабуть, з самих вікон було видно тільки дерева. А з башти можна було подивитись на навколишні гори. От. На жаль, ніхто не доглядає за територією. Все заросло якимись бур'янами. От з цього боку видно цей зимовий сад, в якому ми були. І тут теж такий високий атік, і там зверху на атіку є ще один герб. І з цього боку теж є така башта, яка робить із цієї садиби напівпалац, напівзамок. На цьому будемо завершувати нашу подорож в садибу Рая. От, було б дуже добре, звісно, щоб відновили цю садибу, і щоб можна було сюди приїхати, не знаю, як в готель, і пожити. А вам гарного дня і до побачення.